Сім'я олігархів, яка за декілька років змогла вирости з продавців плитки до найбільшої мережі магазинів будівельних матеріалів в Україні, Крим це ж Україна. Галина та Олександр Гереги також потрапляють до нашого топу. Сім'я Герегів є засновниками та володарями мережі гіпермаркетів Епіцентр. Наразі їхні статки складають 1,2 мільярдів доларів. Окрім цього, вони активно інвестують в аграрний сектор України і володіють сотнями тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Все б нічого, але паралельно з бізнесом Олександр Герега з 2012 року є народним депутатом України, пройшовши туди разом з партією регіонів та є власником першого подільського телеканалу. Що робить його справжнім українським олігархом? Також у 2018 році стало відомо, що Олександр та Галина Гереги продовжили вести бізнес у тимчасово окупованому Криму, відкривши для цього компанію